Ярмарок вакансій проходить раз на рік. Його підтримує Дніпровський політех, аби якнайбільше студентів могли працевлаштуватись. За підрахунками організаторів, серед 2000 гостей близько 200 знаходять роботу. Це така цікава організація. Нам сподобалося, що вони досить ініціативні, креативні, представляють широкий спектр роботодавців. І наші студенти мають змогу познайомитися з цими роботодавцями. Організатори кажуть, люди з досвідом роботи вже знають, як її шукати. Ті ж, хто ніде не працював, навіть не знають, з чого розпочати. На ярмарку вони можуть знайти потрібні вакансії, стажування, познайомитись з різними компаніями. До того ж, організатори підбирають роботодавців, які готові взяти студента без досвіду. Коли ми спрашуємо студентів, чого вам не вистачає, і що вам необхідно предоставити для того, щоб вам було швидше, якісніше построїти свою кар'єру, то майже всі говорять, що навчити, як составляти резюме і підказати, які шаги необхідно робити на зустрічі з роботодавцем. Андрій – студент третьокурсник. Каже, в університеті не дають знань, які знадобляться в роботі, тому він планує знайти місце працевлаштування вже зараз. До того ж, на заході можна послухати лекції та консультації спеціалістів. Я прийшов на це мероприятие, щоб підчеркнути для себе нову інформацію, поговорити з HR-ами тих компаній, в которых я заинтересован, і узнати для себе, що зараз на ринку требується для того, щоб трудоустроити себе в дальнейшем. Організація підтримує працевлаштування саме в Україні, але на ярмарку представлено чимало міжнародних компаній. Будь-хто може знайти вакансію до вподоби та з гідною оплатою праці. Олександра Філь, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий».